Нагорода за перше місце з матчової зустрічі у Білорусі привіз Юрій Іванович боксером. Каже, був його дід, тому він і вирішив зайнятися цим спортом. Взагалі наші всі боксери перемогли. Я один їхав від Чернівецької області. Ми перемогли, готувалися досить довго до цієї матчової зустрічі. Перемогли, ну, приїзд, диплом і вимпел. 5-0, так ми в суху виграли в Білорусі. Тобто я свій бій виграв 3-0. Більше десятка змагань за плечима 13-річного Ратміра. Він хоче стати олімпійським чемпіоном. Хлопець наполегливо виборює свою перемогу. Зараз привіз першість міжнародного турніру. Я бився перший бій з боксером з Дніпропетровську. Переміг досрочно. А з другим боксером бився з Кіровограду. Два поєдинки переміг. Перший турнір у Южноукраїнській був. Зараз поїдемо через неділю в Білу Церкву і через 3 тижні буде Україна. Так що, сподіваємося, там займемо перше місце. Хотілося б. В обласній федерації боксу спортивним досягненням молоді радіють та готуються до наступного листопадового турніру у Чернівцях. Зараз у нас буде, опять же, виборочний, буде відкритий ринок у нас в Чернівцях. Після цього будемо дивитися, кого кращих вибирати на Україну. Ну, я думаю, кращий состав з Чернівської області поїде на Україну. Відзнаку почесну нагороду за популяризацію боксу від Української федерації отримав і пресаташе Альберт Комарі. Так от уже сьогодні 11-й рік працюю в боксі, мені дуже подобається цей вид спорту і я бачу, які в нас на Буковині талановиті діти. Мені хотілося, щоб про них знали і щоб наші діти вигравали не тільки тут, в Чернівцях, а вигравали як на чемпіонатах України, так і на міжнародних змаганнях. Має гуменне Михайло Антонюк, місцевий час.